Якщо накладати на практику скасування цього спрощеного порядку отримання віз, це фактично неможливість отримати візу. Але це знову ж таки половинчасте рішення, яке також подобається власне Кремлю, яке показує для них вони це читають як елемент слабкості. Політика стримування Росії через невизначеність, через небажання її дратувати, створювати умов для того, щоб, не дай Боже, Путін не дратувався і не починав якихось гібридних віс дій. Вся ця політика привела ні до чого іншого, як до повномасштабної війни в серці Європи, масової загибелі цивільного населення. Ця політика не є ефективною, і ми дуже засмучуємося, коли в дусі такої політики ухвалюється рішення. І я завжди кажу, що лідерам не потрібно боятись, тому що вони вже взяли на себе величезну відповідальність і вони мають нести її до кінця.